5 вересня в Україні офіційно стартувала виборча кампанія. Відповідно, постанову щодо початку виборчого процесу ухвалила ЦВК. Так, реєстрація кандидатів для участі у місцевих виборах триватиме до 5 жовтня. Самі ж вибори мають відбутися 25 жовтня. Обратимемо очільників міст, сіл та селищ, а також депутатів місцевих, районних та обласних рад за новими правилами. Кардинальними змінами є введення так званих відкритих виборчих списків для тих громад і виборів рад, кількість населення в яких перевищує 10 тисяч виборців. Тобто, якщо, умовно кажучи, селищна громада десь в Новомиколаївському або в Запорізькому районі з кількістю виборців до 10 тисяч, то там ти можеш бути депутатом або селищним головою, або йти від партії висуватись, або шляхом самовисування. А, власне кажучи, в населених пунктах з кількістю виборців до понад 10 тисяч виключно партійна система діє. Крім того, особливістю і дуже складною процедурою є процедура отримання мандатів, адже мандати будуть отримувати в декілька етапів. Втім, аби розібратись з усіма нововведеннями у виборчому процесі та не заплутатись, потрібно більше часу, переконані активісти партії «Порядок». Адже остаточний документ затвердили лише тиждень тому. Крім того, дійсно, до останнього влада змінювала виборчий кодекс. Це є неприпустимим, на нашу думку, адже, власне кажучи, будь-якої роз'яснювальної роботи серед населення проведено не було. Навіть ті люди, які зараз є в територіальних комісіях, районних, селищних, сільських або обласній, вони також до кінця не розуміють всіх особливостей виборчого законодавства. Спочатку, на мій погляд, для того, щоб все було, скажімо так, як положено було бути, спочатку не менше ніж за рік повинно було змінено виборче законодавство, проведена відповідно роз'яснювальна робота серед населення, відповідні тренінги, курси серед потенційних членів і голів виборчих комісій, а вже потім ми виходимо на вибори.